Одразу 5 регіонів на заході і півночі України оговтуються після злив із градом та буревією. Без електрики 205 населених пунктів. Одна із найпостраждаліших областей – Чернівецька. Звідти сюжет Ольги Паламарюк. Негода принеслася Буковиною напередодні ввечері. Спершу пустився дощ, а тоді й град. Крижані кулі завбільшки з куряче яйце трощили усе на своєму шляху. Найбільше постраждав райцентр Сторожинець. Дивіться, як шифер пробило, і гет насквозь. Потрощені вікна та дахи, знищена городина, побиті автомобілі. Усього за 20 хвилин негода наробила чималого лиха. Будинок Аркадія Чернієвича наче після бомбардування. Замість даху – брезент. Це стихія, що за пару минут і все перевернуло до гори дно. Все одно дерево. Все решето. Хата, стайня, стодола і вся вулиця. Ні, не до мене, що. Чи не найбільше постраждала місцева школа? Повибивало шибки, потрощило дах. У класах почала обвалюватися стеля. Шкільне приладдя та меблі рятували всім містом. Знищена покрівля старого корпусу і знищена покрівля їдальні. Оскільки замокли стелі, значить, потребує заміна гіпсокартонів стель. Підлоги не постраждали. Зараз у Сторожинці ремонту потребує кожна друга хата. Люди штурмують будівельні магазини. Шиферу і металочерепиці тут немає від учора. Сьогодні на всіх немає точно. Завтра буде і завтра, я думаю, що буде на нас. Сторожинці пошкоджено 1500 домогосподарств, районна лікарня, школа та дитсадки, меблева фабрика. Збитки оцінюють в десятки мільйонів гривень. Приблизно 25 мільйонів тільки треба на державні установи, бюджетні установи. От. І біля 60 мільйонів – це збитки людям. Проводимо обстеження. Значить, сьогодні думаємо, можливості у нас дуже малі. Тому що резервний фонд 100 тисяч, а 25 мільйонів на бюджеті установи. Гроші на ліквідацію наслідків стихії нині шукають і обласні чиновники. Якщо їх не знайдуть, 1 вересня діти не зможуть піти в школу. Синоптики ж попереджають, за кілька днів негода повернеться. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.